Боєць 51-ї механізованої бригади Петро Білець, села Нетреба на Рокитнівщині, загинув, щойно йому виповнилось 28 років. Життя втратив під Іловайськом у серпні минулого року, однак поховали чоловіка лише через місяць. Ще тоді, на початку подій на сході України, Петро й не уявляв, що потрапить на війну. Це вони вже мали в свою хату йти, так як на Пасху, ну, в тому році мали сватити ж. Ну, де вже вони та жили в своїй хаті там. Ну, а повістку принесли, його вдома не було, брат взяв, підписався, де і так його забрали. Де і все. Поїхали, коротше, отмітилися на другий день, каже, румзака. Типа ж казали на 45 днів, як оказалося, що он яке. У зону бойових дій Петро потрапив без відповідного спорядження, адже родина не мала на це коштів. А волонтерський рух тільки-тільки набирав обертів. Ну, от допомагали з амуніцією, там, з бронежилетами, там, з формою. Не було в його ні бронежилетів, нічого, нічого. Тоді навіть в Миколаєві не було нічого. Дехто мог, купив, а кому? А хто не мог, то і так. Ну, із волонтерів ніхто, да? Ніхто не виходив, не допомагав. Ні, ще. Ніхто навіть тоді, взагалі ніхто. То вже зараз тут там волонтери їдете, все, а тоді взагалі ніхто. Петро виріс у багатодітній сім'ї, мав трьох братів та сестру. Саме з Оксаною чоловік найчастіше спілкувався, коли перебував на війні. Хоча рідко він був багатослівним. Більше цікавився, як там без нього господарство, про яке він роками дбав. Він питає, головне, вдома коні, сіна чи не косили. Йому таке, йому треба було так. Сіно, коні і все. Переживав за господарство. Да, да. І більше нічого. Попитав, що ви, як ви там, і все. Більше нічого. Ми питаємо, що там у тебе. Все добре. Все добре, дай добре. Племінниця Марійка нині згадує, як Петро давав їй життєві настанови. Та завтра в школу ходить, хлопці не думають. Треба вчитися. Незадовго до війни Петро Білець з нареченою Вікою поселилися разом та планували відгуляти весілля. У їхній оселі було завжди багато гостей, адже лише зі сторони сестри у нього аж шестеро племінників. Найменші з них досі вірять, що дядько ось-ось повернеться з армії. Якщо прийде, то з нами шуткує, грається, то дай, Софія, дай Петя до цього. В армії. Не вже не можуть дождатися, коли він прийде. Рідні Петра хоч і привели чоловіка в останню путь, але й досі не вірять у його загибель. Боєць довго вважався зниклим безвісти, але й нині з'являються свідки, які начебто бачили його у полоні вже після офіційного повідомлення про смерть. Є такі люди, що бачили 2 вересня їх у плену. У Росії, в Сніжному. Так, да, це Росія, Сніжна. А ще є таке в нас, я чувствую, що він є. Бог посилає рідним знаки, що Петро досі живий, запевняє його сестра. Ну, ми ще надію таку маємо, що ще, що вон ще десь щось є. Ще в нас завжди ми ставимо церкву, йдемо свічки, вони тухнуть і падають. Значить, батюшка каже, щоб не ставили. Це одразу було на похоронах. У нас повністю всі свічки, як люди стояли, людей було, сила людей. І всі одразу потухли, так. Да. І нам на другий день сказав батюшка, що він є живий. З надією в серці засинає Оксана кожного вечора, чекаючи брата додому. Як і чекають повернення зі сходу усіх захисників, його племінники. Ну, що б ти побажала, можливо, от, тим хлопцям, чоловікам, які ще досі там і воюють? От, щоб поверталися живим і здоровим додому. Юліана Тетигор-Прокопчук. Спеціально для проєкту «Ціна свободи».